Формадол – таблетки від головного болю. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. І до нашого ефіру вже долучився Володимир Огризко, колишній міністр закордонних справ України, керівник Центру дослідження Росії. Доброго дня. Вітаю вас, Власта. Доброго здоров'я. Так, ми почнемо з новин російських. По-перше, я хочу сказати, що в російських соцмережах уже шириться флешмоб «Шебекіно – це Росія». Ну, ніби хтось сумнівався до цього, але там наголошують на цьому. А Шебекіно – це, я нагадаю, місто в Білгородській області, де про обстріли заявляється вже не в першу добу поспіль. А по-друге, Рамзан Кадиров запропонував відправити в Білгородську область чеченські підрозділи. Мовляв, біда, треба рятувати. Пригожин сказав, що якщо ви, мовляв, не можете врятувати Білгородську область, тоді зараз я заведу своїх там найманців. А Путін мовчить, а Кремль мовчить, Пісков мовчить, російські політики мовчать. Як нам варто трактувати це мовчання? Ви знаєте, я думаю, що його треба трактувати як те, що система починає, російська система починає втрачати здатність до управління. Тобто це той передінфарктний стан, який зазвичай закінчується, в кращому випадку інтенсивною терапією, а в гіршому випадку летальним результатом. Що я маю на увазі під інтенсивною терапією? Щось таке, що змінює правила гри, але дає організму ще шанси на якесь продовження існування. А летальний випадок, само собою зрозумілий, коли все розвалюється і летить, як кажуть, під три чорти. Мені здається, зараз схожий на те, що один російський опозиціонер, я його вважаю одним з інтелектуалів російських, Андрій Піонковський, назвав аналогію 1953 року, коли Сталін уже закінчується, є ситуація, яка вимагатиме якихось дуже серйозних дій, а Берію розстріляють. Такий цікавий поворот, коли він порівнює це з тим, що зараз вимагають повісити Шойгу і інших військових начальників на Червоній площі через те, що вони не здатні нічого зробити. І багато інших речей, які говорять про те, що система втрачає оту свою стрункість, яка була ще на якийсь певний час тому назад. А в такій країні, як Росія, це означає, що вони там справді за крок до внутрішніх розборок, які можна по-різному називати, там бунти, революції і таке інше. Але таке складається стійке відчуття, що вони якраз виходять от на цю перед інфарктну фінішну пряму. Зараз ми про наслідки внутрішніх розбірок поговоримо. Я просто хочу ще раз акцентувати увагу і нашої аудиторії. Це якесь просто нереальне дійство, яке ми зараз спостерігаємо, щоб ось так проривали кордон Росії, велися бойові дії, там фактично там обстріли відбуваються, ми бачимо якісь там фрагменти фото і відео, які звідти отримуємо. І російська влада мовчить. Тобто вони і надалі будуть мовчати? Чи вони просто розгубилися, як там, не знаю, Путін з цією підводною лодкою Курськ теж дуже довго мовчав, а потім зберуться і буде якась відповідь? Потім вони зібралися, сказали, що підводний човен просто утонув. Утонув. Вона утонула. Так. Так само скажуть, і Білгородська область утонула. Що ж тут зробиш? Утонула і все. Була російською, а тепер стала сірою зоною. Всяке ж може статися. Тому думаю, що мовчання через те, що реально не знають, що в цій ситуації робити. Тому що в такій ситуації робить будь-який адекватний керівник? Він приймає рішення. А рішення приймати не можна. Тому що що значить прийняти рішення? Зазвичай зняти з фронту, де зосереджено наше угруповання, якісь сили. Будь-які, навіть до бригади, навіть до кількох бригад. І це означає, що послабити фронт.
на які завтра вже може посипатися те, що вже давно очікують, і перевести його в умовну там Білгородську чи Брянську, чи якусь іншу область. І от дилема, над якою зараз гарячково в Кремлі працюють і думають, а що робити? Кидатися туди? А може завтра буде справді ще один захід, тільки вже на Білгородщину, а на Курщину? А може зараз полетить кудись туди на Кубань щось таке сильне, що треба буде так само там угруповання робити і так далі. Тобто це от той випадок, коли нема жодного правильного рішення, коли будь-яке інше рішення, наступне рішення погіршує попереднє. І от через це оцей Цуцванг, оце нерозуміння, а що ж мені, великому і мудрому полководцю, сьогодні робити, тому що нема чим крити оті самі діряві кордони, про які всі думали, що вони захищені 100% і так далі. Ну, я вже не кажу про прильоти до Москви, про безпілотники, які ширяють російським небом так, як їм хочеться, як ластівки в небі. І лише там через якісь технічні проблеми не долітають, чи долітають не туди. Але ж це означає, що хвальоної ППО в Росії так само нема. Тобто іде розвал по всій оцій військово-політичній вертикалі. І цей розвал нам дуже на користь. Я дуже радий, що наші стратегічні, так би мовити, планування зроблені, мені здається, дуже розумно, дуже продумано. І ці рейди, ну, просто так же ж, ви розумієте, з неба не падають. Це все дуже правильний, прорахований варіант наших дій, який допоможе нам в тих планах, про які ми всі знаємо і до яких ми готуємося і сподіваємося на які. Ви попередній відповіді згадали про те, що, якщо я вас правильно зрозуміла, що в цей період формується якесь таке вдале підспір'я для зміни влади в Росії. Я вас правильно зрозуміла чи ні? Правильно. Так, скажіть, будь ласка, а чи допускаєте ви, ви людина, яка прискіпливо і довго стежить за російською політикою, що в результаті цієї зміни влади якимсь боком до цієї самої влади може прийти Пригожин? Я ось запитую про це, тому що я бачу, що в російських там пабліках, чатах і навіть на радіостанціях серйозно таку можливість допускають. Власне, ми, на жаль, не можемо зараз нічого виключати, тому що Росія – це некероване, неадекватне суспільство, яке може підтримати будь-якого бандита, якщо йому причеплять німб святого. І навпаки, саме такого бандита вони можуть сприйняти за того нормального, сильного царя, який, власне, їм і потрібен. Але що цей бандит, новий бандит у владі, може, власне, змінити? Та, власне, нічого. Ну, він може мобілізувати ще мільйон чмобіків, які не знають, з якого боку тримати той автомат Калашнікова, і взагалі не розуміють, для чого вони туди прийшли. Це, в принципі, не змінює ситуацію. Тому у такого сменщика Путіна, той самий шлях, тобто шлях нікуди і шлях в чергову поразку. Тим більше, що якщо він почне робити речі, які виходять за межі здорового глузду, йому ж просто-напросто, в тому числі через нас, наші західні друзі, все дуже швидко пояснять. Тому я, чесно кажучи, не дуже вірю в те, що такий наступник може бути а на довгий період, і б, що він може бути ефективним. Я більше думаю про те оточення навколо, не близьке, не найближче, але десь те, що входить, скажімо так, в друге коло оточення теперішнього керівництва, думає про те, як рятуватися самому. І яким чином, на які компроміси йти для того, щоб це відбулося. От тут я справді бачу певну перспективу. А чи допускаєте ви, що в цих, так би мовити, перемовинах, якщо вони є, або в ці плани якось залучений Захід? А може не лише Захід? От там спецпредставник Китаю щось багато подорожує світом. Ну, спецпредставник Китаю, чи Ватикану, чи оці всі так звані
мирні ініціативи з африканських країн, там чи донедавна ще з Бразилії. Хоча зараз бачимо, ситуація з бразильським президентом трошки починає вирівнюватися. Вони говорять насправді лише про останню, мені здається, відчайдушну спробу Кремля щось змінити і якось підштовхнути світову громадськість для того, щоб вона тиснула на Київ і щоб Київ почав переговори. Ну, відповідь відома і України, відповідь відома і Заходу. Тобто це все політична маячня, яка не має під собою жодних перспектив. Тому, думаю, тут нам на це треба дивитися спокійно і розуміти, що Кремль витягає з рукава чи не останню політичну карту, якою хоче ще зіграти, але вона бита. Тут у нас, я думаю, не може бути жодних сумнівів в тому, що за цим нічого реального не стоїть. Ну, і за логікою речей, тоді Києву коли-коли, а зараз точно не на часі сідати за стіл переговорів. Ну, абсолютно. Це навіть і мови не може бути. Переговорів про що? Переговорів про те, щоб закріпити, як вони кажуть, теперішні реалії і дати відповідь на ті ультиматуми, які недавно викотив там якийсь черговий заступник головного російського пропагандиста Лаврова. Це не та тема, про яку, в принципі, можна говорити. Переговори, про що періодично згадують та і на Заході, вони ж бувають різними. Є переговори між рівноправними партнерами, а є переговори про підписання капітуляції. Це теж називається переговори. Так що, думаю, що ми повинні вести справу саме до другого варіанту, коли Росії продиктують умови капітуляції, а вона їх буде змушена підписати. Це теж будуть переговори, але просто з відповідним для Росії наслідком. З іншого боку, ми ось тут з вами говоримо про якісь такі, нібито на Росію насуваються темні часи, і ми зараз обговорюємо... Ні, як світлі часи, власне, це якраз світлі часи. Світлі часи. Ну, так, з боку Києва світлі часи, а там в Москві, можливо, хтось це розцінює як темні часи. Але, тим не менш, дивіться, от Володимир Зеленський напередодні виступив із заявою про те, що він, що він сумнівається в тому, чи діють взагалі санкції на Росію, тому що ми бачимо, що Росія продовжує виробляти і озброєння, і ракети, і, очевидно, робить це якось в обхід санкцій. Тобто, з одного боку, ми тут розмірковуємо про те, що Росія ось-ось може розвалитися, а з іншого боку, ми ж самі свідки цих постійних ракетних атак, і ракет не зменшується, навпаки, збільшується. І тут виходить ще й Зеленський і каже, що ми знаємо, що є там різні країни, різні компанії, без яких Росія не змогла б виробляти ці всі засоби терору і ракети. Хтось все-таки не вважає, а якщо допомагає він Росії, то значить не вважає, що Росія скоро розпадеться. Ні, це, власне, мені здається, про інше. Це про ті прибутки, які роблять будь-якого бізнесмена знависнілим, бо в іншому місці і в інший час він це не отримує і не заробить. Тут, на жаль, працює просто цей хижацький підхід заробляти сьогодні і тут, заробляти за будь-яких обставин, незважаючи ні на які політичні моменти. І оце те, що, на превеликий жаль, цю війну продовжує. Бо якби ті ж західні бізнесмени були людьми моральними, якби вони рахували не гроші, а розуміли, що за цими їхніми кривавими грошима стоять ті самі обстріли, про які ви щойно згадали, смерті дітей і цивільного населення, то, мабуть, вони б дотримували себе інших моментів. Але, ви знаєте, бізнес – справа цинічна, як і, власне, і політика, тому тут чекати від них чогось неможливо. А чекати треба іншого. Чекати треба те, що, про що, власне, говорять в Європейському Союзі, що треба закривати ті дірки, через які Росія все ж таки отримує потрібну їй технологію. І отут, я думаю, що оцей довгоочікуваний черговий крок в цьому напрямку ЄС і інші країни зроблять для того, щоб ці дірки були задраєні по максимуму, і щоб жодна мишка, яка може допомогти Росії продовжувати війну, туди не потрапила.
Я зараз згадала, як хтось, здається, в Державній Думі заявив після атаки на Белгород. Якийсь депутат сказав, а що ви хотите? Росія – страна большая, дрон обов'язково там знайде якесь місце, щоб проскочити. Так і ви тут ось з аналогією про мишку. Але, слухайте, ну це вже просто, знаєте, я впевнена, що для людей, які нас зараз дивляться і слухають, це звучить дуже смішно. А невже до сих пір Захід не бачить ці всі лазівки, через які пробігають ось не лише мишки, а якесь, можливо, західне озброєння чи якісь там якісь комплектуючі для озброєння, і до сих пір не закрили ці лазівки? Ну, невже це не видно? Власне, хіба Захід не бачив у 2014 році, що анексовано український Крим? А хіба Захід не бачив у 2014 році, що Росія почала гарячу війну на Донбасі? Ну і що? І вели формальні, ні на кого не діючі санкції, так звані, бо Путіну вони були як мертвому припарка, пардон. Хіба це не бачили? А хіба до останнього моменту не бачать про ті от речі, про які ви говорите? Безумовно, бачать. От в тому то і полягає, на превеликий жаль, цинізм багатьох політиків, які дивляться, але не бачать. А що, хіба Орбан не розуміє, про що йдеться? А що, хіба той самий президент Бразилії до останнього моменту, коли він пропонував ці всі абсолютні дурниці, не розумів, про що йдеться? Це прекрасно розуміють. Але вони граються в ті ігри, які їм вигідні в цей конкретний момент. Вже не кажучи про бізнес, повторюю ще раз, для якого немає бар'єрів, якщо він бачить, що можна заробити. Я весь час згадую ту саму фразу, яку скопіював Карл Маркс, одного англійського економіста, що якщо рівень прибутку становить 300%, то підприємець продасть свою власну маму. Ну, тому, вибачте, тут нічого нового, як кажуть, ми не спостерігаємо. Ви знаєте, нещодавно мені на очі потрапило опитування видання «Медуза». Це російське видання, яке працює за межами Росії, тим не менш для російської аудиторії. І вони запитали в своїх читачів, чи бачать їхні читачі щось позитивне у війні, і чи підтримують вони, як би вони зараз хотіли, щоб розвивалася ситуація. Це росіяни відповідали. Я, багато хто в Україні був шокований цими зізнаннями, я так само. І виявилося, що дуже багато громадян Росії, які їм відповіли, вони заявили, що вони проти війни. Взагалі це була найбільша трагедія в їхньому житті, що Путін – ідіот, що він розпочав війну. Але вже раз так далеко зайшли, то треба жити до кінця, інакше нас чекає якась там доля німців і репарації, а це так страшно, що ні, треба вже тепер іти до кінця. Я подумала, як ми багато взагалі не знаємо про Росію і про громадян Росії. Ну, для мене це було здивуванням, що, виявляється, люди, які не підтримували війну, зараз вони кажуть, ні, треба йти до кінця. Може, для вас це нічого дивного ви в цьому не чуєте? Ви знаєте, в цьому немає нічого дивного. Я так само читав ці всі речі. Ну, от мене, наприклад, не здивувало, коли я читаю айтішника, який живе в Москві, який начебто, ну, людина не з підворотні петербурзької, який все-таки, мабуть, має якусь освіту. От. І він говорить от такі от речі, про які ви щойно розказали. Да, очевидно, що це ментальність, це психологія. І ми не повинні думати про те, що все ж таки цю безголову біомасу, вибачте за таке порівняння, можна перевиховати. Її можна перевиховати лише, знаєте, виправними роботами, при тому на покоління, коли вони будуть почувати свою провину і каятися. До речі, теж одна з характерних ознак цього населення – вони не вміють каятися, вони не знають, що таке сором, вони не знають, що таке завдати комусь болю. В цій своїй жорстокості вони бачать якусь, як писав ще пролетарський письменник Максим Горький, що-то ізощрённе, що-то таке, що виділяє їх із всіх остальних. Тобто, розумієте, це те, що нам треба вивчати на рівні психології, чого, я з вами тут повністю погоджуюся, ніколи ніхто ні в Україні, ні за її межами, тим більше на Заході, не робили. Всі кричали про Достоєвського, про його
психічні марення, але не хотіли подивитися, а що ж за цими мареннями стоїть. А за мареннями стоїть оце абсолютно дивовижне створіння під назвою «Російський народ», який не може зрозуміти, як жити по-іншому, як не грабувати, як не гвалтувати, як не зруйнувати, як не робити оцих всіх звірств, які для них є, до речі, абсолютно нормальними. Знаєте, мене в цьому плані, власне, інше здивувало. Я побачив недавно один коротенький ролик, коли стоїть молода жінка, ну їй, може, я знаю, ну, до 30 років, і вона двічі дякує за владі, за те, що їй дали за вбитого чоловіка білу ладу. От розумієте, про що це свідчить ну, для нормальної, цивілізованої людини? Людини, для якої цінність людська є найвищою. Ні, для неї найвищою цінністю є біла лада. То що ми можемо говорити про таких, про таке населення? Та нічого. Дякую за розмову. Ми будемо стежити за подіями і в Білгородській області, і, безумовно, подивимось, можливо, буде якась і реакція російської влади, а може не лише російської. Володимир Гризко, колишній міністр закордонних справ України, керівник Центру дослідження Росії, був на хвилях радіо НВ. Ми говорили про останні події, заяви, тенденції. Ну, а далі у нас будуть новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.